там. Що зараз верне? Вернеш там? Угу. Так, молодець. Ти маєш, не маєш. Коротше, все-таки рішився, я продаю, маю. Зашию тільки Барбару, підпарую потім до неї собі пізніше. Таку саму, як вона. По масті би були однакові, би дві були по формі однакові. Коротше, хто дивився мій канал, той знає, що це. Що це за лошиця? Це лошиця від рейдера, від того жеребця, що я знімав в Чернівецькій області. І кобила теж в Чернівецькій області. Кобила. Її мама. Коротше, хто дивився, той знає. Хто дивився канал, той знає. Ну, дивився відео, то знає, на якому відео. Якщо не знає, я напишу. Під цим, в описі. Як називається той ролик. Та її мама. Колись була сильна кобила її мама. Це була у мого друга. Васі Євчика, хто пам'ятає у Лужанах. А то від тої кобили ця лошичка. Хочу не дешево. Хочу $1000 за неї. Якщо даю $1000, продаю. То вона, що вона не є, то вона буде в мене. Дав їм від це, дав їм від листів, дав таблетки. Але що постійно пользуюся таблетками, виходять. Це щось не виходили. Але я тепер повторю цим гелем. Заказав гель, бо то не було в аптеці у нас ще такого. Гель Місан. Вже віддавна ним пользуюсь. Вже пару років. Непоганий. Так що, кого цікаве, така лошечка. І кого цікаве, той. І дзвоню. Думав довго, вагався, продавати, не продавати. Вони не однакові, я хочу підпарувати, бо дві були однакові. Вона вже це. Вона не хоче, би її продавав. Ага, я так. Файних коней дуже великих. Що то, то що рейдер, жеребець здоровий, що її мама. Капець велика кобила. Лошиця буде потужна, тисто як. Та буде менша, Барбара буде менша, але грубша. Може не грубша, але менша. Накший склад зовсім. Тікай з кадра, ти не продаєш. Барбара. Вона не вміла це буде, а тепер коли сказала, що продаю, вона вже йде за мною як цьому, а? Угу. Хитрунка. Що ти замерзла чи? Трохи. Вона хитрунка, вона вчула, що я її продаю. Зараз тобі буде хитрунка. І вже це, йде за мною вже як мене. Це буде ракета. Це не кобила, а ракетниця. Немає. Що і Барбара. Якщо хто хоче таку ракету, то ласкаво прошу на борт. Був у неділю в стрію, повертав до друга свого Миколи. Микола подарив чомбу мені, а то я все якимось шнурками виводив. Подарував такий самий синій недоуздок. Вася, о, Вася Франкевичу теж привіт. Стрія, Вася, ти мені передав два, дав, не передав. Подарував теж два таких шнурків. Один добрий, а другий замалий. То буде на лось. Ну, так що така лошичка продається $1000 і має ваш. Так що я ще далі не передумаю. Не подвір'я змісили чисто. Так, подвір'я зараз змісили. Удар на воду!
пішла моїми розами. Пішла розами, бах. Обминай вазу, трохи, бах. Барбара. Ну, не бійся, що ти плачеш? Не бійся. Ти. Помічаємо обидві у мене, але... Ти. Що ти робиш? Вона просто їсть. Вони дуже багато їдять вівсами. Так що вони такі живі. Вони їдять 4 кілограми вівса. 3,5-4 день. Того вони такі живі. Не б'ю. Краще кобила буде файно, що є 7 місяців. 25 січня їй минуло 7 місяців, так? Так. Та. 7 місяців, лошечка ще. Барбара старша, Барбарі вже зараз рік. Барбарі зараз рік буде. Так? Вже є рік. Є? Якого чого? Другого. А, другого, то їй вже рік. Не бій, що ж, ладно. Приходьте, а ті ще 7 місяців. Ну. Ще 5 місяців її додати. Вона буде більше від тої, від Барбари. Ясно, що більше буде. Що? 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 Так. Так, де? Що? Чемна кобила, лошиця. Вони не однакові. Так, така. Вот як ти топчеш. Що, загонитися? Ну. Дешевше я не віддам, це навіть... Навіть нема що це, то виводить. Чекаємо на гарні коментарі. Це так би... Тисячу це так би віддав. Так би я не вагався. А може зараз поки ще ролик війде, я повідомлю. Правда? Правда? Ти не хочеш бити бутово, ні? Ні? Вогонь! Я думаю, всім місяців лошицю такого тримати в руках достав ночам. Ти мити другу? Ні, заводи вже їх, бо то тут капець вже. Треви нема вже. Це і верхом може бути, буде чим їхати, і в бритці, і любе кіно. Це буде йти як вогонь. Так? Ой. Так, скажи так. Так, так. Не місце, все, клас. Тобто так вона напудилася. Достань, ні. Взяти її. Ти робиш пару ход. Інтре. Ні, інтре.